Прибільшити неможливо, якщо ми скажемо, що душа української пісні живе в творчості народної артистки України, героя України Ніни Матвієнко. Тому на численні прохання прихильників творчості великої співачки повторити свій ювілейний концерт, присвячений 70-річчю від дня народження та 50-річчю творчої діяльності, 18 вересня о 19-й в Жовтневому палаці Києва відбудеться сольний концерт Ніни Матвієнко «На біс». Як повідомила сама Ніна Митрофанівна, на концерті можна буде не тільки слухати, але й співати, і навіть танцювати. Я всі концерти свої присвячую любові. Як живу, як дихаю, так і співаю. Це буде трошки незвичайний концерт. Я більше запросила сюди народної пісні і танцю. Ніна Матвієнко та її команда вирішили присвятити концерт всім дітям-сиротам. У програмі концерту будуть представлені унікальні архівні відео та фото життя Ніни Митрофанівни. А ще своїм співом на концерті буде радувати заслужений артист України. Голос, що запалює серця – Діма Андрієць. Для мене велика честь, що Ніна Митрофанівна запросила також і мене бути учасником цього концерту. На цьому концерті буде дуже багато прекрасних, ліричних і веселих пісень. Свій надзвичайний талант Ніна Матвієнко використовує для популяризації сучасної української пісні. На концерті ви побачите і почуєте неповторний тандем мами та доні. Також заспівають «Монатік» Наталія Бучинська, Діма Андрієць, тріо «Золоті ключі», фольклорний гурт «Божичі», національний ансамбль солістів «Київська камерата» та інші фольклорні гурти. Тому приходьте. Трошки посумуємо, але більше будемо веселитись.